Підпільну плантацію конопель площею майже пів гектара виявили співробітники Служби безпеки України неподалік з баража. Ділянка з насадженнями наркомісних рослин, висота яких сягала 3 метрів, розташувалася у важкодоступній місцевості – відстійнику відходів виробництва місцевого цукрового заводу, повідомили у секторі зв'язків із засобами масової інформації та громадськістю УСБУ у Тернопільській області. За матеріалами Служби безпеки України, слідчі міліції розпочали кримінальне провадження за статтею 310 Кримінального кодексу України – посів або вирощування снодійного маку чи конопель. Тривають слідчі дії. Вживаються заходи, спрямовані на встановлення осіб, причетних до протиправного вирощування наркотичних рослин.